Карма у дії, командири двох пошкоджених десантних кораблів у Бердянську з числа зрадників України. ВМС наших збройних сил повідомляє командир ВДК Саратов, капітан другого рангу Володимир Храмченков, колишній командир СДК Кіровоград Українських ВМС у 2014 році зрадив присязі та перейшов на бік окупантів. Його товариш, капітан другого рангу Павлов Юрій Вікторович, командир ВДК Новочеркаськ, на момент зради був старшим помічником командира ВДК Константин Ольшанський. Сьогодні ж всі ми бачили, як кораблі накивали п'ятами спорту Бердянська. На Саратові пожежа здетонував БК. На Новочеркаську троє загиблих та троє поранених. ВМС звернулись до цих двох зрадників. Цитую. У вас залишився єдиний шанс, хоч трохи відбілити свою совість. Краще затопіть свої кораблі самі. Ми вам за це навіть нагороду якусь дамо. В іншому випадку наблизитись до українських берегів ще раз, будете годувати наших азовських бичків разом з екіпажем Орська.